тому що ми там лікарня обща і ближче. А от, наприклад, якщо приєднаю до Краснопілки, так? Це мені от треба доїхати до Гайсина, а потім ще з Гайсина 25 чи 30 кілометрів цілу. І наші села, от, Гранів і Михайлівка, вони і газ мають, і воду. І ось я там і в школі вчилася колись. А що до тієї Краснопілки? Куди ви бідніше будете?